Батько Бейонсе завжди вірив у її талант. Щоб допомогти доньці пробитися на велику сцену, він покинув роботу і став її продюсером. Дохід сім'ї зменшився удвічі, і їм довелося з будинку переїхати до невеличкої квартирки. Зараз Бейонсе Ноулз відома на весь світ і входить до трійки найбільш високооплачуваних співачок планети. Її статок сягає 355 мільйонів доларів. Під час свого світового турне вона заробляла по 5 мільйонів доларів за добу. Останній альбом приніс співачці 54 мільйони доларів. У неї своя лінія одягу та власний спортивний бренд. За кожен рекламний пост у своєму Instagram співачка отримує 1 мільйон доларів. Батько Бейонсе володіє студією звукозапису і є хрещеним її чоловіка Джей-Зі. Вони більше не бідують. Легко бути зіркою, якщо твої рідні вірять у твій талант.